Другий тайм, друзі, нашого шикарного поєдинку між RCD Мальорка та Авангард Київ. Після 3-0 вже на п'яту хвилину зустрічі на користь Авангарду Мальорка змогла створити поки що шалений камбек і відквитати три м'ячі. Нічия у нас на табло. Шестерньов класно м'яч перехоплює. І не менш цікавий другий тайм. Я очікую, як і перший, Шестерньов назбирав вже трьох опонентів, зберігає через свого партнера. Кузавкін, Олександр Шестернєва, на Джуру, Джура, на Бовсуновського, капітан ширше, не точно, ледь не обрізались зараз, миттєво хотів передачу знайти свого опонента Олексій Гречишкін, але задум цей не пройшов. Але, друзі, ви не повірите, але поки що це не найшаленіший камбек. Сьогодні на 7-й хвилині зустрічі Фенікс вів 4-0. 4-0, і зараз Варчак після цього моменту, Варчак 4-3. Ярослав Курилов покер, ну нічого собі, Ярослава, посміхається цей хлопчина. Це той, що в буцах хотів вийти, до речі, його ледь не випустили, сам посміхається Ярослав. Здобивання, дали його сороканіжки якісь фартові, він четвертий м'яч оформлює. На 22-й хвилині поєдинку RCD Мальорка вперше в цьому поєдинку виходить поряд 4-3, айда камбек. Ну нічого собі. Так ось, завершую я думку сьогоднішнього ігрового дня. Фенікс вів 4-0 на 7-му хвилину поєдинку, друзі. У матчі з Кварцитом, але Кварцит ще в першому таймі створив щось неймовірне і вже вів 6-5 станом на перерву. Ну матч закінчився у підсумку 9-5 на користь Кварциту, але, ну так, що ви розуміли, це не найбільший сьогодні камбек, який я бачив, взагалі ще багато я камбеків бачив на іншому турнірі. Друзі, за 40 секунд 4 голи команда програвала 3-0 і виграла 4-3. Це щось неймовірно в чемпіонаті Києва. Це відбулося і я такого давно не бачив. Точніше, я не бачив взагалі, щоб за 40 секунд не те, що з 0-3 відігравалися, ще й перемогу здобували. Так що сьогодні день камбеків, друзі. Бовсуновський. Грає на Кузавкіна. Кузавкін на непогано. Бовсуновський виходить під пресом. Джура! Класно змістився під робочу праву, але удар не вийшов. Так ось, бачите, цікава ситуація з Ярославом Куриловим. Цей хлопчина збирався виходити у буцах. Дали йому, як я розумію, інше взуття, і в цьому взутті він забив вже 4. Класна передача. Ну, Джура! Чому ж не лівою? Чому ж не лівою зараз Максим пробиває? Який момент зараз для 24-го номера Олександр Шестернєв створює? Ну, в принципі, Джура там теж автор цього перехоплення, але забивати такі треба моменти однозначно, щоб брати якісь залікові бали, але поки що, дивлячись у турнірну таблицю, у турнірну ситуацію, то це сенсація, друзі. Ну так, Авангард не вибухає яскравими фарбами в плані результату, я маю на увазі. Але Мальорка тим паче. Мальорки на 7 пунктів менше. У Мальорки, друзі, одна перемога лише в чемпіонаті. Якщо не помиляюсь, зараз ми ще раз це перевіримо. Після цього моменту, якщо Курилов з м'ячем, це завжди небезпечно. Але не зараз. Ярослав десь пожалів передачу на Івана Сушика, і, можливо, зараз це було б раціональніше, мені здається. Але хто я такий казати хлопчині, що який вже 4 м'ячі забив в сьогоднішньому поєдинку. Так ось, так, у Мальорки лише одна звиття, а одні 3 залікові бали, маю на увазі, з перемоги, 2 нічиї, 9 поразок. Авангард 3 перемоги має, 3 нічиї та 5 поразок відповідно. Бовсуновський зараз надійно. І Мальорка, проглядаючи весь розклад, дуже давненько команда без перемог. І, в принципі, звичайно, дуже приємний такий бонус буде. Вище стрибнути, особливо своєї голови, напевно, турнірної таблиці не дасться. Але приємно, приємно під завісу чемпіонату здобути бажані 3 бали. Ух, зараз боротьба. Хто там перший? Серйозно зараз. Вовнянко, Артем Вовнянко та Андрій Лепеха. Щепилися, але все в рамках правил, продовжують у них боротьба. Все по-футбольному, не більше. І це найголовніше, контратака. Гречишкін, удар в ближній кут, Варчак на місці.
У Мальорки ще залишається гра з Темп Юнайтед, досить непроста, одним з лідерів турнірної таблиці, та з прямим конкурентом, ще одним з підвалом турнірної таблиці, Аптек Тім. Ось такий розклад. Мальорка по результатам. Програла Южбуру 5-4, програла Олімпу 3-4. В принципі, команда боролася. Останні матчі Дітеку 3-1, ну, Шевроле 15-6. Це, напевно, забагато. І обіграла Мальорка кого-нікого АФК Імперіал 3-2. Ось так. Імперіал, який йде на останньому місці. Ну, в принципі, хто сумнівався. Також Мальорка 3-3 зіграла з Аванті і 1-1 з Кварцитом. В принципі, результати більш-менш сприятливі, але бачимо, що команда десь в 1-2 м'ячі програвала, можливо, є розгромні, звичайно, поразки, але Варчак, непогано, Шестерньов, можна пробити, Олександр на замасі під ліву, ну що, буде нічия, класна передача! Ну як так, зараз не забуває Андрій Лепеха, все для нього зробив Олександр Шестерньов, забити тільки Лепесі не вдалося, у нас 14 хвилин до закінчення нашого поєдинку. День камбеків. У нас, ще раз повторюсь, ну, розказав я про Мальорку, тепер заглянемо на ситуацію з Авангардом. Друзі, Авангард, 3 перемоги і 3 нічі саме у активі команди Даніла Бовсуновського і результати. Дуже цікаво результати нам подивитися. Так ось, Авангард ще 30 вересня переміг Фенікс 4-3, потім розписав мирову з Гетьман 3-3, програв КМВ без шансів 0-5 і Кварциту 1-7, після цього обіграв Южбор 5-0 і звів нічию з Олімпом 3-3. Ось так, команда з характером, в принципі, ще й тренера серйозно підписали. Ну, залишається у Авангарда Мальорка, який зараз проводить зустріч, Дітек, Шевроле і Синдикат. Ось такі розклади у нас для команди у темно-синіх кольорах. От, не вдалося зараз приборкати належним чином. М'яч залишається тепер у Авангарда. Капущак зіграв надійно. Крамаренко розвертає. Лепеха, Андрій Лепеха. Ось чому ми плутали Лепеху, адже Лепеха на шортах. 39-й номер, а на футболці 30-й. Ось чому проблема. Тепер все ясно. Шестерньов продовжує цукерочки роздавати. Лепеха з лівої пробиває зараз Андрій, але ворота знову, ну десь точності не вистачає і холоднокровності. В якийсь моментах вже дві вбивчі нагоди мав цей непоганий футболіст, імпонує мені особисто, але не вистачає, напевно, саме майстерності, можливо, зараз. 2-1 вихід, ну що, Лепеха, дубль номер 3, Лепеха, далі стійка, ну вже віддавав цю передачу, Іван Крамаренко не пішов, ну як, ну просто вже не розумію, яким чином м'яч в ворота не влітає. Мальорка тепер вже змінився, у нас змінилася черга, тепер Мальорка грає по результату, зарано, бачимо як одніх, так і інших, і за голову тримається ще й Олександр Кузавкін, який не розуміє, як його команда до сих пір не зрівняла рахунок, або більше ще й з 0-3 отак от свою комфортну перевагу втратила. Високий пресинг, падіння чи буде фол? Так, фол фіксується. Заробляє грамотно Іван Гайдук. На собі порушення правила, поштовх в спину і перший фол у таймі. Другому у колективу Олександр Шестерньов. Що ж, момент, Варчак знову перед собою, Варчак, але надійно не дав він Курилову забити пентатрик. Джура, контратака, 3-2. Джура, технічно. Джура під ліву. Буде удар чи ні? Технічно п'яткою Олександр Шестерньов. І вже з порожніх ворот Гайдук виносить. Там класно п'ятою йому Назарій Дзядук віддав. Знову вихід 3-2. Дубль номер 2. Ні. Пішла у нас гра на зустрічних курсах. Так звані гойдалки. Друзі, 8 глядачів з нами. Дякую, що ви є. 29 лайків, друзі, ну трошки до 30 нам залишилось. Ще дотягнути Шестерньов, ну, Джура, 4-4. Ну, нічого собі, нарешті. І тепер вже Авангард відновлює статус-кво. Максим Джура.
На 30-й хвилині цього поєдинку після передачі Олександра Шестернього, який дубль уже сьогодні оформив, рахунок зрівнює 4-4. Курилов. Ну не обігрує тепер він Варчака. Які подарунки! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як зараз наварив біля власних воріт, тут навіть до ворожки не ходи. Назарій Дзядук. Ні, це не Назарій, звичайно. Назарій Дзядук, гравець РСД Мальорка. Зараз досить серйозно Микола Зенчковський придумав, але Варчак виручив. Контратака 3-2. Удар. Варчак. Андрій Кураж спіймав, виручає зараз своїх партнерів. Класна гра у нас на зустрічних курсах. І дуже цікаво, от на екваторі другої половини зустрічі, хто ж фізично більш готовий, хто витримає цей темп. Джора. М'яч зіграно, чисто. Рачишкін повертає назад, надійно. Лодарчик. Ширше, удар з дальньої дистанції. Влучає в захисника, саме у Кузавкіна. Дев'ятий номер, точніше третій, друзі, РСД Мальорка. Це був Вадим Вовк. І свою ліву ногу буде розряджати зараз. Вадим, так, це він робить, але удар з-під Бовсуновського та Джури, але не точно. Шестерньо на Бовсуновського. Той повертає на Олександра. Джура, технічно, непогано. Джура. Серія помилок. Тепер вже Курилов. Чи не вперше в цій зустрічі помилився. Курилов ще встигає свою помилку виправити. Ярослав Курилов технічно. Нічого не вигадує. Все робить правильно. На Владарчика. Олександр знову повертає на свого партнера. Курилов помиляється. Втомилися як одні, так і інші. Це помітно. Джура. Шестерньов. Шестерньов. Ось хто не втомився. Це Олександр Шестерньов. Удар. Рикошет. Чи ні? Буде кутовий. Такий кутовий. Юрій Рожко, як я розумію, за емоції отримує гірчичник. Незадоволений він діями арбітра, мовляв, що не доторкався. Він м'яча, Олександр Шестерньов сигналізував, що, мовляв, після його пострілу, удару з носка був доторк саме кіпера. Ну, арбітри вирішили так, напевно, за, скажімо так, довгий язик отримав страж воріт РСД Мальорка, свій гірчичник, і, ну, обійшлося за біля володінь. Записали ми цей жовту картку, 10 глядачів з нами, і буде гол чи ні, Варчак на місці, 29 лайків. Друзі, ну що ж, 30 ми сьогодні доб'ємо чи ні? Ну, треба добивати, Варчак, можливо, зараз буде вихід, класна передача, Олександр Шестерньов шукав задом на Джуру, але Максима задум цей не дійшов, адже Юрій Рожко не тільки словом, а й ділом доводить, а зараз він по-серйозному своїх партнерів виручив. Останні 6,5 хвилин. Нічия 4-4. Нагадаю, у нас на табло цікавий поєдинок. Як одні, так і інші вже програвали. Причому Мальорка програвала в різницю в 3 м'ячі. Ви всі прекрасно ми розуміють, що для футзалу це нічого абсолютно не означає. Пробиває зараз п'ятий номер у темно-синіх, даруйте, звичайно, у червоно-сірих кольорах. Іван Сушик, але удар сильний, але не точний від Івана. І вже темно-сині розпочинають свою атаку в класичній 3-1. Олександр. Класно. Гол! Залітає м'яч. Класний гол. Шестерньов. Олександр Шестерньов на джойстику прямо зараз розклав, як треба зіграти. Віддав шикарну передачу на Назарія Капущака. Другий асист. І тепер вже знову ангард попереду. Назарій Капущак класно пробив, але знов заслуги від Олександра Шестерньова. Віддав, розказав, що робити, як зробити і
його підопічний виконав на всі 100. 30 лайків, друзі, дякую. Дякую, що хтось 30-й до нас приєднався. Класний поєдинок, у якому в чергове номінальні гості попереду, «Авангард» виграє 5-4. Засильна передача. Зараз Олександр піде на заміну. Трошки втомився, звичайно, тренер не залізний. Шукав він Івана Крамаренко. Але трішки непорозуміння зараз вийшло, і потрібно повертатися назад. Владарчик. Десь і Курило втомився, шукав він саме свого лідера. Непоганий відбір. Гречишкін, контратака. Гречишкін, 3-2, вихід. Ну що, буде удар чи ні? Вовнянко, удар. Артема, постріл блокують. На підхопленні Курилов. І аут все ж таки для «Авангарду». Кузавкін. Через Крамаренка. Той на лапеху. Лепеха в стінка з Капущаком, але Назарій вибачається перед своїм партнером. Передача це засильна. Проходить цей задом. Ну що, з лівої десь поспішив. Яка ж передача через це поле. Така шикарна горизонталь зараз від Олексія Гречишкіна. І не повірив своєму щастю Вадим Вовко. Сам опинився перед володінням Варчака. Розвернувся, вирішив на швидкість пробити, але не вдалося йому належним чином це зробити. Контратака вже для «Авангарду». «Авангард» може покарати. Ні, не в цей раз. It's not today, як то кажуть, 3 хвилини та 30 секунд. Надзвичайно цікавому поєдинку, заключному матчі суботнього ігрового дня. Завтра перипетії продовжаться нас, друзі, в дивізіоні. Сільвер та бронз, дуже цікаві матчі нас очікують. Вже з 10:30, друзі, дай Бог моїй пам'яті, зараз точно вам скажу. І завтра головні питання дивізіону бронз, класні матчі Бруклін, Земан, наприклад, Атлетіко, Майамі, ось, ну і чемпіонський матч UBC, теж один з найголовніших поєдинків. Топ-піар асистент, 10:30, це правильно я сказав, і UBC потім Дженерал зустрічається об 11:30, матч за золото дивізіону Сільвер. Курилов, ну що, буде пента 3? Курилов, простріл, ну що, удар з лівої, треба забивати! Ой-ой-ой, Вадим Вовк, як же він зараз пробачає за 2,5 хвилини до закінчення нашого поєдинку. Курилов ще втрачає 40-ніжку. Ну, це та сама забивна, напевно, спитаємо Ярослава після гри. Мало часу, 2 хвилини ще, але він є. Але він є. 200 секунд, друзі, до закінчення нашого поєдинку. Гречишкін. Через Володарчика. Володарчик на Курилова. Курилов взагалі без замін останні хвилини грає. Джура. Непогано. Джура. Ну що, буде на себе брати. Джура. Максим Джура зганяє себе в кут, але кутовий дорогоцінний заробляє. І це однозначно час, який буде грати на користь Бовсуновського та компанії. Постріл від Шестерньова. Відпочив Олександр. З'являється він на полі. Немає ферплей. Немає ферплею від команди «Мальорка». Шестерньов потрібно підводитись, повертатись назад. М'яч в полі. Хто перший? Боротьба. Джура. Невтомний Джура. Бере на себе, але там допрацьовує з ним Гречишкін. Полі. М'яч зберігається для RCD. «Мальорка» знову в атаці. Курилов. Курилов під праву. Вовк. Вадим Вовк під свою робочу ліву, знов удар не виходить. Остання хвилина нашого поєдинку. Андрій Варчак вперед. Ну, м'яч нікого не зачепив. Відворіт. Відворіт, все правильно фіксують наші арбітри. Відворіт. Відворіт, звичайно, потрібно зупинити, ввести відворіт. Це і робить Юрій Рушко. Чистий час у нас. 45 секунд, друзі. Боротьба. Погано. «Мальорка» перехоплює. Контратака, можливо, Джура, браво, допрацьовує.
Іван Гайдук, здавалося, знайшов партнерів. Перед собою відбуває Варчак. Не буде добивання. Гайдук, пресен, Шестернєв. Тут треба спокійно. Олександр це й робить. Курилов на підхопленні. У нас боротьба. Гречишкін залишає на Вовка. Вадим Вовк. Ну що, де ж передача? Вовк дає на Курилова. Курилов, який момент треба забивати? Немає голу, Гайдук. Оце шанс, друзі. Це просто неймовірний шанс. За 16 секунд до завершення поєдинку Гайдук, здавалося, вбивча нагода, не забив. Іван Варчак вперед. Чіпляється, ні, партнер, не вдалося йому зачепитися. Назарій, ні, це не Назарій, це Дзюк, вибачайтесь, друзі, це Зенчковський. Микола Зенчковський. 10 секунд. Не можна там варити, треба вже кидати вперед. Ну і що? Останні секунди. 4 секунди. Гайдук просто вперед. Шестернєв. Все, час вичерпано. Перемога 5-4. Авангард Київ, з чим ми колектив Даніла Бовсуновського і вітаємо. Дякую, друзі, що ви були сьогодні з нами. Шикарний насичений день, ігровий поєдинок, ігровий день з шикарними матчами. Дуже цікаві поєдинки. Дякую нашим арбітрам, операторам і, звичайно, ЗСУ за те, що вони дають можливість грати. Друзі, не хапайте зірок з неба та любіть футбол. До завтра.